Усім доброго дня. Сьогодні тема нашої прес-конференції – система медіопсихологічної реабілітації військовослужбовців Національної гвардії України. У нас в гостях Сергій Чижевський, старший офіцер психологічної служби Національної гвардії України. Будь ласка, пане Сергію, вам слово. Дякую. Бажаю здоров'я всім присутнім. І сьогодні тема система медико-психологічної реабілітації військовослужбовців, вона є достатньо актуальною в нашому суспільстві в той період, коли проводять активна фаза бойових дій і достатньо велика кількість зацікавлених осіб у тому, щоб надати допомогу нашим військовослужбовцям не тільки матеріальну, а й моральну, психологічну, як під час виконання завдань служби, так і після. На теперішній час в системі Національної гвардії вибудована чітка система психологічної роботи психологів, починаючи з етапу підготовки до бойової служби, на етапі виконання завдань служби в зоні АТО і після виконання завдань служби. Саме після виконання завдань служби особлива увага звертається на психологічну реабілітацію військовослужбовців, на відновлення їхньої готовності до подальшого виконання завдань служби, оскільки після виходу із зони бойових дій дані підрозділи, дані військовослужбовці через певний проміжок часу зобов'язані знову повернутися приступити до виконання завдань служби за призначенням. Де, на якому етапі повинна починатися реабілітація, де, на якому етапі повинна надаватися допомога військовослужбовцям, це питання ми вибудовували практичні психологи, як військові, так і залучали до даної роботи наукових експертів, вітчизняних, іноземних, наших психологів-волонтерів, які самоорганізувалися і посильну допомогу надають нам в роботі. І чітко на даний час вибудували таку систему, що саме психологічна допомога, психологічна реабілітація багато в чому залежить від початкового етапу, на етапі підготовки до служби. На цьому місці велика роль грають саме військові психологи. У системі бойової спеціальної підготовки вони проводять заняття, психологічні тренінги, шляхом психоедукації надають допомогу військовослужбовцям зрозуміти, що такі бойові стрес-фактори. Що таке бойова травма? Як, чому поводить себе людина в той чи іншій екстремальній умові, в бойових ситуаціях? Але це все ми підказуємо, що всі його особливості поведінки – це нормальна реакція організму на ті ненормальні обставини, в яких опинилася людина. В свою чергу, це зменшує психогенні втрати, і, як свідчить іноземний досвід, ці психогенні втрати зменшуються в 7 разів від того, наскільки людина підготовлено приступила до виконання завдань служби в екстремальних бойових умовах. На етапі виконання завдань служби знову ж велике посильне місце займає робота психолога, військового психолога. На даному етапі ми залучаємо до цієї роботи і наших волонтерів. В співпраці з ними вибудували чіткі прийоми першої допомоги, саморегуляції, самодопомоги при кожному негативному психоемоційному стані, в якому може перебувати особистість. Знову ж акцентую увагу, що люба особливості поведінки особистості в ті чи інші бойових стрес-факторах – це нормальна реакція на ненормальні обставини тієї ситуації. Від цього залежить особисте життя самого військовослужбовця і життя підрозділу, виконання, своєчасне, повноцінне виконання завдань, які поставлено перед підрозділом. На етапі завершення виконання завдань служби військовослужбовці Національної гвардії проходять за допомогою того психологічного інструментарію, якого роками в системі Міністерства внутрішніх справ був напрацьований, адаптований для потреб військовослужбовців, правоохоронців. І ми його зараз на даний час використовуємо для того, щоб діагностувати симптоматику проявів у наших військовослужбовців після виконання завдань служби. Оскільки латентний період посттравматики, він проявляється через 3-6 місяців, може проявлятися через декілька років. Також відзначається за досвідом наших іноземних колег, відзначаю те, що посттравматика проявляється і навіть на нащадках, на наших дітях, на онуках. І це достатньо вагомо великий обсяг роботи. Це робота на декілька років наперед. І від цієї злагодженої, побудованої системи залежить життя, психологічне здоров'я наших ветеранів після виконання завдань служби. На даний час в системі Національної гвардії співпрацюємо з рядом наукових дослідних центрів як відомчих, так і цивільних установ, залучаємо до роботи психологів-волонтерів. І на даний час ми співпрацюємо із нашими закордонними колегами. Великий допомогу закордонних колег ми отримуємо від психологів-волонтерів за кордону через наших волонтерів. Вони на собі пропускають, опрацюють той досвід іноземних експертів, і надалі він нам поступає, і ми його через апробовуємо уже на наших, скажімо, в системі психологічної роботи з військовослужбовцями. В червні місяці сплановано навчально-методичні збори за участю військових психологів всіх силових структур України, а також залучаємо психологів Національних збройних сил країн Прибалтики – Латвії, Литви, Естонії. Ми будемо відпрацьовувати саме в полі практичні навики роботи психолога, обмін досвідом, майстер-класи, не лекційні заняття, не лекційні, скажімо, круглі столи, обмін досвідом, а саме в практичній роботі психолог більше отримує допомогу, більше отримує знань, і з кожним зернинкою знань ми вибудовуємо чітку систему роботи з нашими військовослужбовцями, спрямуємо її на майбутнє, на питання реабілітації. Прошу зазначити, що у нашому суспільстві, на жаль, низька психологічна культура. Вона відрізняється в тому, що не усвідомлює населення різницю між психологом і психіатром. Не усвідомлює те, що психологічна реабілітація не обов'язково повинна проводитись в медичних установах. Це комплексно вивчаючи досвід наших закордонних колег, зокрема країн НАТО, де після прибуття підрозділу із зони бойових дій програма декомпресія САС, закінчення місії, підрозділ повертається із зони бойових дій, він проходить 3-4-денну програму відновлення, програму реабілітації, де працюють медик, психолог, фізінструктора. І той затиск, той внутрішній, скажімо, накопичення негативних емоцій, коли людина отримує в зоні бойових дій, в екстремальних умовах, вона за допомогою виконання фізичних вправ, за допомогою дебріфінгу, вона залишає саме в тому місці, де відбувається дана реабілітація. Психологи допомагають переключитися із зони бойових дій, повернутися до звичайного мирного життя. Оскільки сумнозвісна статистика, яка мається на даний час в наших іноземних експертів, коли по наслідкам для ветеранів ті, хто вижили, повернулися додому, навіть без фізичних ушкоджень, без поранень, те, що було сказано, що латентний період посттравматики, він достатньо тривалий, і людина виходу із зони бойових дій, те, що вона не має зовні жодних пошкоджень, це не скаже, що вона не вражена і не має наслідків для себе від виконання завдань в екстремальних умовах. Ці невидимі поранення, вони проявляються з часом. Це свідчить те, що 90%, візьму статистику по учасникам війни в В'єтнамі і Сполучених Штатах, 90% ветеранів сім'ї розлучилися, близько 60% засуджені, близько 30% закінчили життя проміжок від одного дня і впродовж 25 років закінчили життя суїцидом. Ця статистика, вона говорить про те, що наслідки для самих військовослужбовців, вони проявляються не відразу, а проявляються з часом. На даний час ми беремо на озброєння цю систему роботи з військовослужбовцями після виходу із зони бойових дій для того, щоб надати їм допомогу переключитися із екстремальних умов, повернутися до звичайного побутового мирного життя. І це, в свою чергу, надає допомогу самим військовослужбовцям, надає допомогу членам сімей правильно, вірно зрозуміти, що відбувається з людиною. Повірте, дуже велике значення має робота із членами сімей. З досвіду наших колег з Ізраїля, вони вказують, що саме члени сімей значиме мають місце, посідають у роботі із військовослужбовцями. Вони знаходяться поруч, вони помічають зміни в поведінці самих військовослужбовців, помічають, що відбувається з людиною відразу протягом першого дня, тижня, місяця. Вони заново знайомляться із своїм батьком, вони заново знайомляться із своїм чоловіком і заново до нього прилаштовуються. Людина після екстремальних умов своєрідно, специфічно реагує на правду, неправду, на звуки. вона специфічно реагує на те, що відбувається навколо неї. Їй заново приходиться адаптуватися під мирне життя. І саме ця програма декомпресії САС, вона допомагає швидко переключитися із тих екстремальних умов, повернутися до мирного життя без негативних наслідків для себе особисто, своєї родини, для свого суспільства. В подальшому в системі професійно-психологічної підготовки це перший етап, коли готують наших військовослужбовців, і сьогодні, коли 4-5 хвиля мобілізації, в Національній гвардії відзначається високий відсоток мотивації тих громадян, які перебувають в стрій наших підрозділів. Близько 67% високомотивований особовий склад, який кожен день намагається прихопити для себе певні знання, пізнати для себе нове, для того, щоб вміло його використовувати на службі. Відчувається в наших інструкторів під час роботи в тому, що особливість в тому, що ці знання інструктора мають уже за рік виконання завдань служби в зоні антитерористичної операції, вони ці знання і кожну ситуацію моделюють по тим своїм практичним навикам роботи в зоні АТО. Вони беруть власний досвід і його передають нашим новобранцям, які знаходяться в строю. І той особовий склад, який знаходився в строю рік тому, він, звичайно, нижчий, аніж ті, які до нас прибувають на сьогоднішній день. Моральний дух, психологічна готовність особового складу на теперішній час до виконання завдань служби, вона значно є вищою. І це, в свою чергу, позитивно сприятиме подальшій реабілітації військовослужбовців після виконання завдань служби. Сама прошу замітити в тому, що також ще раз повертаюся до психологічної культури нашого суспільства. На жаль, громадяни, як і члени сімей, так і самі військовослужбовці, не усвідомлюють те, що потрібно звертатися в той чи іншій, скажімо, ситуації до фахівців, до психологів за порадою, консультацією. В наших іноземних експертів той досвід, який ми отримуємо за кордону, свідчить, є велика різниця в тому, що люди самі особисто звертаються за потреби. І при будь-яких конфліктах, при будь-яких, скажімо, непорозумінь із членами сімей, і своїм керівництвом, або після перебування в екстремальних умовах, у них аксіома, правило, етична норма, рефлекс звернення до психолога. На жаль, у нас це на даний час достатньо низько і низький відсоток самозвернень. Але він є і прослідковується, вже поступово прослідковується зацікавленість у даній потребі отримання належної інформації. Разом з тим, ми набуваємо на даний час досвіду роботи із нашими науковцями. Весь досвід, який приходить до нас за кордону, ми його переварюємо через наших волонтерів, через наших науковців. І те, що потрібно для нашого солдата, те, що йому саме просте, саме доступне, ми йому приносимо і в доступній йому формі надаємо в період підготовки до служби. Тому що це саме основний етап реабілітації військовослужбовців, психологічної реабілітації. Дякую за увагу. Дякую, пане Сергію. Будь ласка, запитання ваші. Скажіть, наприклад, психологічна реабілітація, я так вважаю, що ще вона повинна розпочинатися в учебках, щоб підготувати бійців до проведення профілактичної підготовки до бойового стресу. А чи вистачає кадрів, психологів, які їх якось ще там допомагають їм? Дякую. Слушне питання стосовно кадрового ресурсу психологічної служби. Так, звичайно, що період, тривалий час, здебільшого для потреб Національної гвардії у нас щорічно випускається близько 20 випускників, це для потреб Національної гвардії, саме фахівців-психологів, військових психологів. І їхня система підготовки тривалий час, звичайно, що була орієнтована на нашу професійну діяльність мирного часу, але останній випуск, екстрений випуск достроковий, який відбувся в березні, він саме був спрямований на підготовку до зони бойових дій. у наших випускників внеслись корективи в тематичні плани занять, в їхню підготовку. І я був здивований в їхній рівні готовності, в тому, що саме те, що ми надавали по своїй практичному досвіду роботи в зоні АТО з військовослужбовцями на етапі підготовки, так як ви зазначили, що велике значення містить саме професійна психологічна підготовка до виконання завдань служби. З цього починається реабілітація. І наші випускники, наші ресурси, які зараз вже прийшов сьогодні в стрій і надає практичну допомогу командирам підрозділів, частина з них вже сьогодні виїхала в зону АТО, це молоді випускники цього року, і на випускних екзаменах вони показали саме високі результати по напрямку професійно-психологічної підготовки до участі в зоні бойових дій, до психологічної роботи в зоні бойових дій. Дякую. Можливо, ще є запитання у когось? Агентство «Укрінформ», Василь Короткий. Скажіть, будь ласка, можливо, я пропустив, скільки є центрів для надання допомоги реабілітаційної учасникам АТО, і де вони знаходяться? І, власне, чи є у вас інформація, скільки всього бійців Нацгвардії отримали статус учасника АТО, учасника бойових дій? Дякую. Все ваше питання знаходиться в площині компетенції служби Державної служби в справах ветеранів війни і учасників АТО. Зокрема, що стосується питань психологічної реабілітації в системі України, Кабінетом міністрів, Державної служби у справах ветеранів війни і учасників АТО вироблена система, як дані наші ветерани після повернення із зони бойових дій будуть проходити реабілітацію. Виділені певні кошти. Сьогодні приводиться до потреб військовослужбовців, саме учасників АТО, нормативна правова база, починаючи від його кроку прибуття в військову частину. Далі стосунки із командиром, як командир направляє, як психолог спрацює на даний етапі. Тобто це все відбудовується чітка система роботи, враховуються всі моменти, і кожен етап, кожен крок він на даному етапі вдосконалюється. Щодо проходження в відповідних центрах, кожна силова структура, не лише Національна гвардія, відповідно, після того, як проведено певний зріз, певна перевірка психологічного стану військовослужбовців, подаються списки з нашими учасниками в дану службу, і вони подаються по територіальним одиницям, по адміністративно-територіальним одиницям, з вказанням персональних даних самих військовослужбовців, і дані військовослужбовці уже по місцю свого або мешкання, або дислокації військової частини спрямовуються на реабілітацію в дані центри. Але прошу зазначити, що психологічна реабілітація – це не тільки реабілітація в медичних установах. Те, що було сказано, програма декомпресії САС, вона передбачає, робота відбувається в цивільних установах, санаторіях, будинках відпочинку. І тут спрацюють психолог, медик і фізінструктор. Також додається і ряд заходів по організації дозвілля. А це комплексна робота, вона спрямована на те, щоб ті затиски, ті негативні, скажімо, елементи, які залишився внутрі військовослужбовця, йому необхідно розкритись і повернутися до нормально адаптуватися, повернутися до нормальних умов життя. Дякую. А чи могли ви ще сказати, який в загальному стан нацгвардійців, які повертаються з зони АТО? Можливо, чи у вас якісь є дані, скільки, наприклад, діагностували психічні розлади вже тих бійців, які повернулися? В цілому, який психологічний стан? В цілому, скажу, морально-психологічний стан особового складу є задовільний і готовий до виконання завдань служби за призначенням. Що стосується діагностики, яку я зазначив, що ми використовуємо той інструментарій, психологи використовують ту, скажімо, інструменти, які у нас відпрацьовані роками, і в процесі, ну, скажу так, в системі побудовано, що військовослужбовці раз на 3 місяці проходять дану діагностику, відбувається діагностування симптомів гострого стресового розладу і посттравматичного стресового розладу. Раз на 3 місяці. Що стосується цифр, що стосується узагальнених результатів, на даний час, в період активної фази бойових дій, ця інформація є для службового користування. Вона відслідковується по кожному підрозділу, вона узагальнюється по кожному військовослужбовцю через певний період часу, як змінився його стан. І, відповідно, психологи надають узагальну інформацію командирам підрозділів, командуванню Національної гвардії, який саме підрозділ, в якому стані найбільше, скажімо, психологічно готовий, або є військовослужбовці, який відсоток із ознаками гострого стресового розладу, посттравматичного стресового розладу. І надалі вже спрямовується робота саме в індивідуальному порядку, здійснюється індивідуальний підхід до кожного військовослужбовця, до його потреб і спрямовується вже відповідні, як ви зазначили, центри. Через медичних працівників, через психологів. Це вже також один із етапів системи психологічної реабілітації, медико-психологічної реабілітації військовослужбовців. Дякую. Марина, Укрінформ. Підскажіть, будь ласка, чи були військовослужбовці, які після повернення з АТО відмовлялися від реабілітації? І чим це може загрожувати для них і для оточуючих? Дякую. При відповіді на це питання, скажімо, сказати прямо, що хтось відмовлявся, ми не використовуємо саме термін реабілітації. Це комплекс заходів. І військовослужбовці проходять як в індивідуальному порядку. Перший крок – повернення до військової частини. В системі побудована робота із членами сімей. Тому що перед тим, як підрозділ прибуває до пункту постійної дислокації, психологи співпрацюють із членами сімей. Залученням центрів соціальних служб для дітей, сім'ї та молоді, цивільних психологів за місцем мешкання того чи іншого підрозділу або самих військовослужбовців. Запрошуємо членів сімей, запрошуємо цивільних фахівців і готуємо наших членів сімей, жінок, матерів до зустрічі наших героїв, до повернення. І, звичайно, що те, що я сказав, що низька психологічна культура, те, що не розуміють потребу і самозвернення, те, що особисто звертаються, тому тут це наша специфіка, і ми також під неї адаптувалися. Цю роботу проводимо групову в формі дебріфінгів, проведення в складі того підрозділу, який повернувся із зони бойових дій. І саме вміння психолога налагодити перший контакт – це запорука успішної проведення реабілітації, налаштування самого бійця і підходу, вишукування підходу до нього, у нас прямує на те, що на отримання кінцевого результату. В цьому багато чого залежить професійний особистий досвід самого психолога. І оскільки наші психологи всі пройшли зону АТО, всі приймали участь в тих чи інших виконаннях службових бойових задач в зоні проведення АТО, до речі, дехто виконував задачі в складі і начальників екіпажів, бронетранспортерів, старших на блокпостах, старших військових нарядів. Вони знають специфіку служби самих військовослужбовців, вони з ними пліч-опліч виконували службові задачі, і тому нашим військовим психологам достатньо легко знайти спільну мову, спільний контакт у роботі з особовим складом. Дякую. То виходить, якщо солдат повертається, і навіть якщо в нього немає бажання самому підійти і сказати про те, що йому потрібна допомога, він сам не залишиться наодинці. Правильно я розумію? Так. Саме колективно, от ті підрозділи, які виходять, повертаються із зони бойових дій, відслідковується дуже високий відсоток їхньої згуртованості. Вони як один цілий організм. І саме це колектив, саме військовий колектив, військове братерство – вони відразу самі підходять до психолога і підказують, в нашому колезі Сергію, Петру, Івану необхідна допомога. Проявляється вона в тому-то. І вже перший контакт, психолог вже, скажімо, входить в довіру даного військовослужбовця і поступово, крок за кроком, ця майстерність, це прослідковується вже в подальшому. І тут вже саме багато чого залежить перший контакт і вміння працювати самого психолога із даним військовослужбовцем. Дякую. Пане Сергію, а ось скажіть, які ще, можливо, нові методи використовуються у психологічній реабілітації військовослужбовців? Ось, наприклад, як трудотерапія, арт-терапія, лікування мистецтвом, іпотерапія. Чи, можливо, у вас якась співпраця з мистецькими творчими центрами? Тобто, ось про це у вас щось можете сказати? На даному етапі, скажімо, особливість роботи військового психолога, вона заключається, я ще раз повернусь, до професійно-психологічної підготовки. Саме напрямок основний – це на етапі підготовки підрозділу, на етапі підготовки бійця до виконання зони бойових дій. І на даному етапі ми використовуємо, рік тому започаткували разом під керівництвом нашого героя України генерала Кульчицького, розпочали роботу по мотузковому курсу, який використовувався ще багато в минулому столітті, в середині минулого століття в Європі, перекочував до Сполучених Штатів, адаптувався заново в нашій країні. І система мотузкового вірьовочного курсу ми вважаємо за потребу її впровадження у нас в систему бойової спеціальної підготовки. Що стосується арт-терапії, що стосується інших наведених вами форм роботи з військовослужбовцями, які вже повертаються із зони бойових дій, ці методи, форми роботи, підходи, тренінгові програми, вони відпрацьовуються у кожного центру, у кожного свої, скажімо, специфічне. Тут і залучення йде і тварин, тому що дуже велика, скажімо, користь від співпраці військовослужбовця із тваринами. І за досвідом, знову ж, наших іноземних експертів, ми вбачаємо цьому також велику перспективу. Трудотерапія, робота, скажімо, на ділянках і особливе значення в кінцевому результаті задоволення від роботи військовослужбовця, від того, що він зробив своїми особистими руками, незалежно це чи під час малювання, чи під час виготовлення якоїсь тої чи іншої праці. Але це все у нас система ця зараз започатковується і вона спрямовується на роки. Це не питання одного дня, це не питання місяця, року, це питання на нашу подальшу, скажімо, десятиліття. І саме залежить в системі чіткої побудови співпраці між військовим формуванням, цивільними службами, цивільними психологами, центрами реабілітації. Це чітка система побудови від початку і до після звільнення з військової служби. Дякую. Є ще запитання? Дякую. Якщо запитань більше немає, то всім дякую за увагу і на все добре.